обов'язок над управління для проведення заходів з нагоди відкриття дошки пошани та вручення транспортних засобів вишколи полковник поліції Лисий. Слава Україні! Героям слава! Вільно! Вільно! Від сьогодні в головному управлінні національної поліції працюватиме відкритий офіс, який дасть змогу налагодити продуктивну комунікацію з населенням, максимально оперативно реагувати на запити громадян. Сьогодні, напередодні нашого професійного свята Дня національної поліції, через два дні ми будемо відмічати нашу шосту річницю, ми відкрили двері для всіх наших громадян, щоб вони чітко бачили, як поліція сьогодні належно може виконувати свої обов'язки і виконує їх, за якими принципами діяльності ми діємо, яке сьогодні в нас є належне обладнання, озброєння для того, щоб чітко реагувати і виконувати ті завдання, які сьогодні стоять перед Національною поліцією України по захисту прав свобод громадян, протидії злочинності і підтриманню публічної безпеки і порядку. Традиційно, з нагоди нашого урочистого свята, ми відкриваємо нашу дошку пошани, куди розміщені фотокартки наших кращих працівників, які професійно 24 години на добу виконують свої функціональні обов'язки. Я сьогодні хочу їм подякувати за професіоналізм, за належне виконання і подякувати їм за те, що вони сьогодні оділи мундир поліцейського і сьогодні вони вибрали саме цю професію. Щиро вам дякую, але говорячи сьогодні про працівників, які є кращими, не можна не згадати тих працівників, які поклали своє життя, захищаючи суверенітет, незалежність нашої держави і належно виконуючи свої обов'язки під час захисту прав свобод громадян. Давайте згадаємо їх хвилиною мовчання. Почесне право покласти квіти до пам'ятника загиблих правоохоронців надається бійцям роти поліції особливого призначення.